Робота міського штабу «Допомога криворізьким військовослужбовцям, що перебувають у зоні АТО», який був створений за розпорядження міського голови, в першу чергу спрямовується на забезпечення військових підрозділів всім необхідним для виконання бойових завдань, для підтримки бійців після повернення їх додому, а також надання їм медичної та психологічної допомоги. Не залишиться поза увагою і родини військових, які зараз чекають на своїх рідних вдома. Деякі з них вже зараз потребують вирішення багатьох життєво важливих питань, починаючи від влаштування дітей до дитячого садка до оплати житлово-комунальних послуг. Всі вони будуть розглянуті і в оперативному порядку вирішені, запевнив перший заступник міського голови, голова штабу Андрій Гальченко. Це стосується бійців військових частин 3011 та 3036 Нацгвардії України, 17-ї танкової бригади, 93-ї механізованої бригади, 25-ї повітряно-десантної бригади, 20-го, 34-го, 39-го, 40-го та 42-го батальйонів, а також 5-ї роти спецбатальйону міліції Головного управління МВС. Наша с вами задача наладить взаимоотношения с руководителями этих подразделений и понять, что необходимо каждому из подразделений в помощи, которую мы посильно можем оказать. Сегодня у нас есть налажено с командирами взводов, с командирами рот непосредственно 39-го, 93-го, 20-й. И спецподразделения «Сокол», которые на сегодняшний момент находятся в зоне АТО. Вот. И каждый из нас проработает выходы на тех или иных криворожан, которые на сегодняшний момент служат. И будем координировать все действия, связанные как с материально-техническим обеспечением в зоне АТО, как помощи медикаментами и тем людям, которые возвращаются по тем или иным причинам, я имею в виду раненые. Вот. Будем надеяться, что больше не будет у нас 200-х, потому что здесь есть семьи, у которых тоже существуют проблемы, и которым мы обязаны уделить максимальное внимание. За словами Андрія Гальченка, зараз необхідно налагоджувати зв'язки з командуванням тих частин, де є наші земляки. У місті є достатньо ресурсів для того, аби надавати комплексну допомогу нашим військовим. На сьогодні відпрацьована чітка схема роботи, і міський голова особисто опікується цим питанням. До складу штабу увійшло 23 чоловіка. У цьому списку заступники міського голови, керівники районів, представники громадськості, підприємств міста, військовослужбовці, профспілкові діячі. Є заяви і від багатьох громадських організацій міста, які теж висловили бажання співпрацювати. У цьому сенсі всі заяви, за словами Андрія Гальченка, будуть розглянуті і з них будуть прийняті рішення. Перевага віддаватиметься тим, хто дійсно хоче реально допомогти армії, а не займатися самопіаром, наголосив Андрій Гальченко. На засіданні штабу також підіймалось питання подальшого здійснення моніторингу допомоги, яка буде надана військовослужбовцям у зоні АТО. Вы каждый по своей линии, коллеги, имеете возможность напрямую получать от структурных подразделений, территориальных органов информацию, которая необходима нам для четкой, слаженной координации и принятия решений, которые позволят эффективно нам оказывать помощь, в которой нуждаются наши земляки, которые проходят службу в указанных выше батальонах и частях. Та работа, которая уже проведена, она найдет свое отображение в материалах, которые будут представлены общественности для того, чтобы мы могли получить своего рода оценку и пожелания общественности, которая изъявляет желание быть участниками штаба для координации этой деятельности. Заступником голови штабу призначений командир муніципальної гвардії Олександр Голяков, який зараз перебуває у службовому відрядженні у Києві. Звідти він привезе необхідне обладнання та спецзасоби захисту для криворізьких військових. Повідомив Андрій Гальченко і про те, що під час останньої у часі ротації у зону бойових дій у 42-й батальйон відправились наші бійці без бронежилетів. Але всі необхідні засоби захисту вже доставлені у місто і терміново будуть доставлені на місце дислокації батальйону. Були певні проблеми і у командира 40-го батальйону, але завдяки оперативним діям штабу вони були вирішені. Був дзвінок мені від командира 40-го батальйону, де нужно было в срочном порядке решить технику, которая вывезет людей в зону АТО, то есть это грузовая машина и автобус. Все было решено, в 4 часа утра транспортные средства уже находились на месте дислокации, и ребята в 6 часов уже выдвинулись непосредственно в зону дислокации.
Щодо питання інформування про діяльність штабу, на засіданні було вирішено один раз на тиждень збиратися і звітувати про результати роботи, а також координувати подальшу роботу та розглядати найбільш актуальні питання, пов'язані із збором та відправленням гуманітарної допомоги військовим. Ще планується випускати інформаційні бюлетені, у яких буде розміщена об'єктивна і повна інформація про діяльність штабу.